Посадовими особами управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Одеської міської ради спільно з комунальним підприємством узбережжя Одеси проведено обстеження спуску на пляж в районі північної частини пляжу Аркадія під рестораном «Крим». За результатами обстеження встановлено, що внаслідок хвильового впливу під час штормів відбувся розмив основи підпірної стіни пляжу. Як наслідок відбулася часткова руйнація зазначеного спуску. За результатами обстеження, з метою запобігання травмування, виконані першочергові заходи щодо недопущення громадян до місця провалу зазначеного спуску, а саме обмежено доступ шляхом натягування сигнальної стрічки. Наразі вирішується питання щодо проведення першочергових заходів з підсипання місця часткової руйнації зазначеного спуску щебенем силами комунальних установ і підприємств міста Одеси.